Причудового вам вівторка! Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Поки Sony намагається вам продати змінні пластини до PS5, хитрий Філімон заанонсував обкладинки для боксів. Геній, мільярдер, новатор. Які, на відміну від бекплейтів, кріпляться до консолі набагато легше. Він мені дуже сподобався. Vampire The Masquerade Bloodline 2 може релізнутися вже 27 жовтня цього року. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Але джерело цієї інформації те ж саме, що і зливом дати виходу другого сталкеру. Тому якщо це правда, то і GSM мають випустити своє творіння 1 грудня. Ага, звісно. Амінь. Чарльз Мартіне! Це, бляха, хто такий? Вуйко, що подарував свій голос відомому всьому світу Маріо, більше не буде його озвучувати. Я мертвий всередині. Пан пішов на підвищення і відтепер стане амбасадором всього бренду Маріо. It's me, Mario! Come inside! Why do you come? Crystal Dynamics на офіційному сайті натякнули, що незабаром покажуть щось про новий Tomb Raider. Можливо, це трапиться навіть під час Gamescom-у. А може ні. Культ вівці заколабився з Don Starvom. В принципі, очікувано, ігри трохи стилістично схожі. Однаковісінькі. Я навіть коли вперше побачив, думав, що то два проєкти від однієї команди розробників. Треба ж було так помилитись. 6 листопада, 11 Bit Studios, релізне The Invincible. Ну, нарешті! Нагадаю, що гра матиме українські субтитри на старті. Дякую всім учасникам за удіал. Ще одна офіційно українізована гра на старті – Ghost Runner 2. Теж отримала дату релізу – 26 жовтня 2023 року. І ми так чекаємо. Оп. З приводу розголошення цієї інформації, розробники вирішили ще продемонструвати трохи ігроладу, та заодно відкрили попереднє замовлення. Заткнись і візьми гроші! Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів і до середи.